фронтовий драйв. По нам відпрацьовував танк. Ми не могли зрозуміти, звідки він працює. Потім в оптику протитанково-ракетного комплексу «Корсар» я подивився, що в складі таки во время вистріла піднялася пиль. Я приблизив оптику, побачив силует танка. Доповів старшому групи, старшій групи сказав відкрити вогонь одиночним пострілом, одною ракетою. Ми відкрили вогонь, уразили ціль, пішло чорний дим такий з танка. В обід о 12 до 2 часов дня пішла колона. Ось перша йшла БМП-3, другий йшов танк і ззаді йшло БТР. Було рішення першим зупинити БМП і зупинити БТР. Тобто танка ставити в замку, щоб він не міг не розвернутися, не вдарити по нам. На БМП сиділа піхота від 4 до 8 чоловік, я так вже не пам'ятаю так сильно. Ну, тобто була коробочка вражена, піхота була теж знищена. В БМП було 2 постріли, БМП зразу взірвалася, здетонірувала БК. Ми будемо йти вперед, вперед і тільки вперед до перемоги. Аеророзвідка. Виявити противника, відповідно, і там вже оцінюєш, чи можете рухатись в тому напрямку, знищити його, чи все-таки краще відтягнути сили. Тобто аеророзвідка – це очі, очі армії. У нас є група прикриття, безпосередньо сам пілот. Відповідно, група прикриття має забезпечити безпеку і вихід з тої точки, з якої взлітає пілот. Ми піднімаємо високо просто дрон і бачимо чітко прильоти. Тобто хлопці працюють по своїм задачам, їм набагато зрозуміліше, коли стоїть навідник і він бачить, куди воно прилітає. Тобто вони працюють по координатам, у них немає прямої видимості. Працюємо ми в сірій зоні, дуже близько, нагло, як завжди, перед самим носом у ворога. Іменно тому воно так і виходить у нас. Поки, слава Богу, все добре. То есть сначала разведка, а потом выход уже на место. Вот, слышите? Бывает. Это там, где мы были. Вот мы там были, да, уже сейчас прилетает. Ну, в принципе, всегда так. Работа должна быть очень быстрой, должна быть очень слаженной. Прилетели, высыпались, быстро запускается птичка. Птичка полетала, в это время группа прикрытия занимается своим делом. Также есть группа эвакуации на всякий случай, которая всегда рядом. Вот, и не дай бог чего, пока не случалось, слава богу. Не пригодилось. Коли твоя сім'я за кордоном, бо ти не знаєш, чи можна вертатись додому. Коли дім є, а безпеки немає. Коли тобі пропонують свободу з багна, бо в країну прийшла війна. І ось я тут. Один з батьох. Не раб. Не вбивця дитини, єдине в мені тільки груба, горбата злоба. Залишилось півполовини, тільки тварини, кричить в мені, булькає зло. Бо ліво в тілі лягло на дно, стріляти без промахів, мій шаврон. Наша мета – перемога. Вдихайте. Нехай буде хороша погода. Чуєте? Повітря чисте. Так пахне наша свобода. Зеленим листям. Нас ніколи не здолати.